Більше 7 тисяч камер відеоспостереження, безготівкова оплата проїзду у міському транспорті і контроль за держзакупівлями КМДА. Усіма цими новаціями зможуть скористатися кияни завдяки спеціальній програмі Smart City. Сьогодні відбувся другий форум, присвячений інноваціям. Мер міста Віталій Кличко розказав про зручність та ефективність програми. А керівники столичної поліції заявили, що новітні технології вже допомагають у розкритті правопорушень. Приміром, завдяки камерам спостереження нещодавно вдалося оперативно затримати викрадачів дівчинки з дитсадка. 2 роки тому ми почали розбудову смарт-сіті інфраструктури нашого міста і продовжуємо робити нашу столицю розумною. Вже сьогодні готові ділитись досвідом з іншими містами і розповідати про інновації, які є на сьогоднішній день в столиці, які роблять наше місто комфортним, зручним, безпечним, а всі процеси управління нашим містом прозорими та зрозумілими. Якщо б не було на тому місці камер, поліція була б змушена кілька діб, а можливо тижнів, опитувати всіх мешканців, опитувати людей, які знаходились в тому районі. Завдяки тому, що на всіх школах, дитячих садках, об'єктах культурної спадщини встановлено вже камери, злочинець, прикмети злочинця були встановлені на протязі першої години.